Дорогі мої любі друзі, сьогодні пропоную приготувати дуже смачнющі смаколики з кисломолочного сиру. Для цього нам знадобиться кисломолочний сир. У мене тут 125 грамів. Далі додаю одне яйце, 3 столові ложки сметани любої жирності. Кисломолочний сир у мене 5%, сметана 15%. Далі додаю пів чайної ложечки харчової соди, дрібку солі. І цю всю масу добре змішую за допомогою ось такої штуки, що мнуть картоплю. Далі відправляю столову ложку цукру з гіркою, все ретельно перемішую. Курагу я завчасно залила кип'ятком, тепер треба воду відсідити і курагу нарізати кусочками, полосочками, кому як подобається. Курага у мене в воді була десь хвилин 15. І нарізаю отакими кубиками. Тут у мене кураги 10 отаких листочків. Вона така вже м'якенька, не тверда, м'якенька. Нарізані лепестки кураги відправляю до творожної маси. Перемішую злегка. Далі відправляю просіяне борошно. Спочатку додаю 3 столові ложки борошна з такою великою гіркою. Перемішую. Ледве не забула додати олії. 1 столову ложку. Борошна я додала 5 столових ложок. 3 столові ложки здоровою гіркою і 2 трішки поменше. І тісто треба з'єднати в один такий комочок. Бачите, воно ще трішки липне до рук. Я ще трішки добавлю борошна. Півжменьки. Тісто не повинно липнути до рук. Майже трішки. Далі тісто ділимо на 2 рівні частини, можна на 3. Робимо ось таку ковбаску і нарізаємо невеличкими такими шматочками. Отак десь. Беремо кожен шматочок і скачуємо в шарик. Більш-менш. Потім беремо шарик, обвалюємо в цукрі та перекладаємо на лист. Якщо ви любите корицю, можете в цукор додати трішки кориці. Пів чайної ложечки.
Цукру тут у мене в тарілці десь 3 столові ложки. Якщо треба, додавайте поступово. Для зручності, щоб творожне тісто не прилипало до рук, то можна трішки руки змочити в воді. І вологими ручками ось так формувати шарики. І старайтесь тісто нарізати таким чином, щоб хоча б в одному шматочку було трішки кураги. Ну, або другої начинки. Підійде яблуко, груша, твердих сортів. Дивіться, як вони гарненько виглядають, начебто рафаелки. Значить, я заслала лист бумагою для випічки. Олією я не змащувала. І оцю красоту відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на хвилин 20-25. Да, і ще такий нюанс. Якщо будете робити ось таке сиркове тісто з кисломолочного сиру, то бажано муки багато не додавати. Стільки, скільки я сказала. Не більше, не менше. Но дивіться по консистенції, щоб тісто було таким, майже не липнуло до рук. Перепрошую, не липло до рук. Ви тільки подивіться, як виглядає ось ця красота. А смакота яка? Печиво вже приготувалося. Воно випікалось в моїй духовці 25 хвилин. Треба трішки зачекати, щоб воно охололо. І потім продемонструю вам, яке ж воно м'яке внутрі. Як же воно пахне. Як пломбір. Якщо ви думаєте, що печиво пригоріло, ні, це цукор. Бачите, така плівочка, аж блистить. З даних пропорцій тіста у мене вийшло рівно 16 штучок. Ну, вони у мене більш-менш одна величенька, друга трішки менша. Ось, дивіться, яка красота. Ціла така прилична горка. Смакоти, вкусняшек. Тепер хочу вам продемонструвати, як же ж воно виглядає знизу. Ось, бачите? Ніде нічого не підгоріло. Зверху така хрустяща корочка, хрумка така. Тепер розламлюю і демонструю. На смак, як ванільне морозиво. Яка це смакота? Дуже смачно. Готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням. До побачення. Всього вам найкращого.